Президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що його країна безоплатно отримала від Росії ядерні ракети. Треба сказати спасибі росіянам. Вони нам здорово допомогли в минулому році. Ми у росіян за їхні гроші, правда, ми платимо їм за іншими рахунками, отримали такі комплекси, як Іскандер, сказав білоруський диктатор. Президент Білорусі підкреслив, що використання таких комплексів і ядерних ракет вимагає суворого дотримання протоколу, необхідні резолюції кількох високопоставлених чиновників. Що це за службовці? Лукашенко не уточнив, але заявив, що гарантії дані йому в 90-м роках були розтоптані і порушені, і що Білорусь змушена повернути ядерну зброю на свою територію.